У приміщенні школи їдкий сморід від свіжої фарби. Вільно дихати неможливо. Епіцентр сильного запаху – спортивна зала на першому поверсі. Поруч із нею – харчовий блок. Дітки при такому запахі вони сидять і кушають в столовій. Керівництво закладу не вклалось у відведені терміни і чомусь вирішило доробити косметичний ремонт у розпал навчального процесу. Наслідки такої легковажності – сумні. Задуха, нудота, запаморочення у майже 30 дітей і викладачів. У мене зник голос сьогодні з першого уроку, тому що запах, який стояв, було зайти неможливо в приміщення. Ми відкриваємо окна, щоб запах вивітрився. Дитина пані Наталі навчається в школі номер 10. Заклад тимчасово розміщується на першому поверсі сусідньої 30-ї школи. Кілька днів тому донька жінки після уроків поскаржилася на сильну нудоту і головний біль. Далі гірше – тригодинна блювота. Мама школярки впевнена – виною всьому – свіжо пофарбована підлога. Тошніла, головокруження, слабость, нічого не їла, рвота. Адміністрація 30-ї школи знала, що будуть проводитися ремонтні роботи. У них договір з підрядчиком. Но не удосужилась уведомить родителей 10-й школы, а также своих 30-й школы о том, что проводятся ремонтные работы и будет запах краски. Чому так сталося? Директорка 30-ї школи переконує, рішення про вибір підрядників, обсяг ремонтних робіт і терміни виконання – то не її компетенція. Є договори з Агроном у ремонті спортзалу. Там є сроки, до яких вони зобов'язуються його зробити. Тим часом керівник школи, яка орендує частину приміщення у колег, обурена. Фарбування спортивної зали на початку жовтня вона вважає грубим порушенням. Для зменшення впливу токсинів на дитячі організми кількість навчальних годин у 10-й школі скоротили вдвічі. Красити можна тільки во время канікул. На сьогоднішній момент просто моя реакція. Ми скоротили уроки, кілька працівників теж пожалувались. Медики пояснюють, довести причину отруєння саме лакофарбовими матеріалами доволі складно. Для цього необхідно дослідити сечу та кров пацієнтів. На 100% доказати, що либо отравився краскою, надихався, либо дійсно якесь косметичне средство применив і воно стало причинним фактором. Можна тільки лише проведя спеціальні лабораторні дослідження, які можна зробити в судебно-медицинській експертизі. Чому ремонтні роботи не були закінчені вчасно, тобто під час літніх канікул? Хто врешті-решт дав розпорядження пофарбувати підлогу в жовтні? На всі ці питання має дати відповідь спеціально створена слідча комісія. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.